Вадима Тітушка, який побив журналістів навесні 13-го року, оголосили в розшук. Про це повідомили в Нацполіції. Тоді у конфлікті з його участю та ще групи молодиків постраждали журналістка Ольга Сніцарчук і фотограф Влад Содель. Пізніше Вадима Тітушка затримала за підозру в хуліганстві під час акції. Згодом райсуд Києва засудив його до 3 років умовно. А тітушками стали називати найманців, які беруть участь у проплачених акціях. Тепер же Вадима Тітушка розшукують у новій справі. Його підозрюють у розбійних нападах з метою пограбування.